Ви на каналі «Житейське в'язання з Валентиною» і з вами Валентина. Сьогоднішнє відео в мене буде два в одному. В мене це буде звіт по двох СП – капсула на осінь і бебі-старти. Я сама від себе таке вела, такий джокер для себе, бо ну, по-іншому ніяк. Я майже нічого не в'язала. Я думаю, що дівчатка не образяться. Будуть в описі під відео посилання на організаторів і спонсорів зазначені. Все буде в описі під відео. Заходьте і дивіться. Буде інформація і по СП капсула на осінь, і по СП бебі старти. Що ж я зв'язала в капсулі на осінь? Хочу сказати, що в'язала я цей процес тільки один день, у минулу неділю. Сьогодні в мене теж неділя. Все, що мені здалося зв'язати за неділю, це ось такий відрізок. Як ви думаєте, як ти знаєш? Я знаю, бо це в мене полотно відпарене до сих пір, а тут ні. Сантиметрів 10 мені вдалося прив'язати. Було в планах, звісно, вив'язати цей моток, але, ну, як сталося. Бо, говорила вже, заполонили мене помідори, в логовому відео говорила. Не розрахувала я трішки свої сили, бо, ну, таке життя. Життя вносить свої корективи. У вівторок був чи в середу свято церковне пророка Іллі, то я не в'яжу церковні свята. Ну, те, що вдалося, те є. Хочу, дівчатка, я вас запитати, можливо, ви мені підкажете, чи хтось знає, як зробити так, як я хочу. Хочу зробити цей виріб двостороннім, щоб було це хустковою гладдю і щоб було лице лицевою. Ну, на дві сторони носити, скажімо так. Я хочу зробити, ну, підібрати пройму звідси. Ну, це я вам так демонстративно показую. Це низ у мене, звісно. Немає ще в мене пройми, то не покажу. Як мені зробити так, щоб не було видно цього шва? Як так підняти петлі? І як вшити? Ну, ще я над цим думаю. Одна в мене задумка, звісно, є, але, можливо, ви підкажете і знаєте, як це зробити. Хоча, ви знаєте, дівчатка, можливо, взяти тоненькі спиці, підняти петлі, і воно ж пряжа трішки пушиться, можливо, його не буде видно. Це така ідея мені прийшла. А ви напишіть, якщо знаєте, як можна зробити такий підйом петель, щоб не видно було шва на проймі. Шва, де вшивався рукав. Так, це в мене такі результати по СП капсула на осінь, бо на цьому все. По капсулі на осінь все моє в'язання. Ось моя шапка, яку я анонсувала, я з неї не в'язала нічого, бо хочу знімати пояснення, як в'яжу цю шапку, і ну, не було в мене просто часу. Ось така ниточка на місці. Планую, звісно, почати цю шапочку на наступному тижні. Дай Бог, щоб мої плани вдалися. Далі. Далі, що ж у мене по бебі-стартах? Я прив'язала ось таку шкарпетку. У мене, ну, як фінські носочки, на них кажуть, фінські шкарпетки. Ну, в мене вийшли вони гольфи. Моє завдання вив'язати було всю пряжу, всі три моточки в 50 грамах 100 метрів. Повторюсь, отаку пряжу вив'язую. Хочу її, щоб в мене не було, вив'язати на шкарпеточки, щоб пішло, не було моточків таких маленьких жматочків, щоб куди його прив'язувати, дов'язувати. В'яжу на благодійність шкарпетки для дівчинки, яка в мене живе в будинку. Так, і що я вирішила? Це все йде в розпуск, ну не все, скажімо так, до цих пір я буду розпускати і вив'язувати ще. Тут в мене вийде дві пари шкарпеток, бо дуже зависокі вони виходять, і в мене залишиться ще пряжа, то
я зв'яжу одні отакі високі шкарпетки, а другі будуть коротші. Теж віддам на благодійність. Можливо, цій дівчинці чи іншій, ну, зима йде, кудись воно пригодиться. Тут я на стадії вив'язування, прив'язування довжини стопи. Ну, зупинилась, бо буду розпускати. Оце в мене ще з першого мотка скільки залишилося. Так що потрібно розпустити і почати знову. Такий мій старт не дуже вдалий. Але це не страшне. Головне, щоб був результат такий, як я запланувала в кінці. А що ж я в'язала цілий тиждень, дівчатка? Цілий тиждень я в'язала ковтинку для внучки. Ніжність ніжна, колір, не знаю, як його описати, якийсь кремово-вершковий, такий жовто-зелений, ну, нереально красивий відтінок. Все гарно виходить, так як я хочу, отримую задоволення, в'яжу неспішно, насолоджуючись кожною петлею. Ця пряжа – це моя любов. Пряжа на Kobe Bihosh Gelding Soft, я вже вам говорила неодноразово про неї, що вона мені дуже подобається. Вона м'якесенька. В'язання йде як по маслу. В'яжу на спицях 2,5 чи агу. Вони в мене гостренькі, трішки вони розщеплюють ниточку. Але то не біда, порівнюючи з тим задоволенням, яке я отримаю при в'язанні. Як же ж я в'яжу? В'яжу рекланом зверху, ось такі використовую такі ланцюжки. Вже я тут розділила в'язання на рукава, закрила рукава, набрала невеличкі підрізи і в'яжу далі. Зв'язала азіатський росточок і в'яжу далі. Планувалося, звісно, зв'язати більше, але ну, скільки вдалося, та й моє. Я й на цьому задоволена, на таких результатах. Мені воно не дуже спішить, але хотілося б пошвидше закінчити саме цю ковтинку і віддати її внучці, щоб вона вже носила. Пряжа така демісезонна, то ще вона поносить її. Можливо, в садочок буде гарно. Такі ковтинки потрібні на свята, на сукню одягати, чи так просто ходити літніми вечорами чи осінніми. Ну, ковтинки повинні бути. Тепер моє завдання потрапити, як буду в райцентрі, взяти цю ковтинку і пошукати якісь гудзики. Сюди хочу такі ніжні невеличкі гудзики. Отвори тут я зробила. Ще не знаю, які будуть, бо вибір у нас вибір невеликий. Що буде, те потрібно буде й брати, дівчатка. Не варити воду, скажімо так. Ну, дівчатка, на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за підтримку, дякую за ваші коментарі, дякую, що дивитесь, ставите вподобайки. Це дуже нам важливо, бо дуже-дуже зайнятий, зараз гаряча пора. Відволікаюся від усього домашнього, біжиш знімати, показувати. І хочеться якоїсь віддачі, щоб були перегляди, зворотній зв'язок між нами, глядачем, і автором каналу. На цьому прощаюся з вами. До побачення, до скорих і нових зустрічей у мене на каналі.